Це питання виживання. Президент України Володимир Зеленський закликав Південну Корею надати необхідну зброю. Звертаючись до парламентарів республіки, він розповів, як воює російська армія, вбиваючи мирних жителів, грабуючи їхні домівки та руйнуючи усе навкруги. У загарбників одна мета – знищити Україну, наголосив глава держави. Ракетними і авіаційними ударами по нашій території Росія знищила вже сотні інфраструктурних об'єктів, які забезпечували нормальне економічне та соціальне життя в Україні. Російські ракети і авіація руйнують нафтобазу, руйнують склади з продуктами, аеропорти, вокзали, виробничі підприємства, університети. Одних тільки освітніх об'єктів на сьогодні знищено вже 938. Лікарень знищено майже 300. Це свідома тактика російських військ. Надати необхідну зброю Україні означає не лише врятувати її, але й врятувати інші держави від російської агресії, заявив Зеленський. Бо Росія не зупиниться в Україні. Ми потребуємо систем протиповітряної оборони. Ми потребуємо літаків, танків, інша бронетехніка, артилерійські системи та боєприпаси. І у вас є те, що може бути незамінним для нас. У вас це є броньовані машини, протиповітряна, протитанкова, протикорабельна зброя. І коли стоїть питання про виживання у війні, направлені на повне підкорення народу, потрібно давати принципові відповіді. Звичайні правила постачання зброї потрібно переглядати і діяти швидко. Потрібно допомагати.